Слава Ісусу Христу! Все часи наш Отче настоятель, Отче Руслане, дорогі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Продовжуючи наші реколекції, сьогодні хочемо зібратися думкою навколо родини, навколо сім'ї. Вчора так склалось, коли ми мали святу сповідь, не було святої літургії, залишилися нам дві таких теми, яких коротенько хочемо сьогодні ще раз доторкнутися. І також зібрати думкою, так трошки більше різних думок, тому що сім'я, людина, так насправді це є образ Бога, це є образ церкви, коли ми читаємо святе Писання. Павло Апостол в своєму посланні говорить, що так як чоловік любить дружину, так Господь Ісус любить свою церкву. І людину ставить приклад, каже, що церква – це є містичне тіло Ісуса Христа. Так як людина має руки, ноги, має власне різні члени тіла, і так церква, вона є складена з нас. І кожен з нас відіграє свою роль в цій церкві, своє служіння. Святий Августин, єпископ, говорив у своїх проповідях до парафіян, каже, що для вас я є єпископом, але з вами я є християнин. І всі в церкві є люди рівні. Всі ми є діти Божі. Вчора мали ми мати науку про дві заповіді Божі, це 6 і 9. Напевно, коли говоримо про заповідь 6, відразу розуміємо, знаємо, що вона означає. Не будемо цього розповідати, тому що знаємо, що це означає не чини перелюбу, не чужолож. Але звідки ця заповідь бере свій початок? Ми сказали, що перша заповідь є найважливіша, і в ній міститься вся наука наступних заповідей. Але коли так по-біблійному придивитись, чому ця заповідь має таку головну роль теж і для сім'ї, тому що ця заповідь, вона не тільки говорить, що не можна тобі бути невірним, дружині або чоловіком, але вона говорить про послух. І перший гріх, який людина вчинила в своєму житті, це був не послух. І це дорівнює власне, що людина вчинила перелік, тому що любила Бога і перестала любити Бога. І тут все починається. Нема такого, що не з того, не з цього. Хтось каже, все, я сьогодні відходжу від сім'ї. Я сьогодні міняю родину. Ні, це складається, власне, з того, що немає послуху Богу. На знак того, що людина не послухала Бога, коли є вінчання, коли є обряд шлюбу, власне, дружина, щоб оздоровити цей вчинок Єви, вона присягає своєму чоловікові послух подружній. Не для того, що чоловік не має слухати дружини. Ні, тільки для того, щоб оздоровити цей вчинок Єви. Обіцяю тобі послух подружній. І Господь каже нам, що не тільки не можна вчинити такого зла, такого гріха, але навіть можна думати. 9 заповідь нас вчить, що не будеш пожадати жінки твого ближнього. Не будеш навіть думкою грішити. Для нас, християн, ця заповідь йде трохи далі. Тому що для кожного з нас такою дружиною, батьків, це є теж церква. І не будеш шукати якогось способу невірності Богу. Не будеш собі творити своєї церкви, тільки будеш вірний церкві Христовій, яку заснував Ісус Христос. І якщо говорити про Божу благодать, то ми раз скажемо так, в моєму житті це є блаженний стан, Божа благодать. На чому полягає Божа благодать? Катехизис нас вчить, наука церкви, що без ласки Божої людина не може бути спасена. Тому що благодать – це є подарунок.
Благодаті не можна собі купити. В Діяннях апостолів є така історія описана, коли двоє людей пішло до апостолів, до Петра і Павла, і хотіли заплатити гроші за благодать. І коли апостоли їм сказали, що ласки Божої не купляються, це є гріх, якщо ти хочеш купити Божу благодать, то написано, що ці люди вмерли. Попросту впали і померли. Тому що не можна використати Божої благодаті за щось. Благодать Господня – це є подарунок. І ми маємо це пам'ятати. Очевидно, ми зараз можемо запитати, добре, а тепер друга проблема. Ми даємо пожертви на службу Божу. Служба Божа – це найбільша Божа благодать. Чому ми платимо за службу Божу? І тут велика увага, ніхто на службу Божу не платить. Це є пожертва, яку ми складаємо, щоб існувала парафія, щоб в церкві можна було щось зробити, священника отримати. Якщо б ми мали купувати службу Божу, це найгірший гріх, який може бути. Колись до захристії до священника підійшла одна старша жіночка і каже, отче, я би хотіла замовити службу Божу і хочу запитати, скільки коштує сьогодні літургія. Бо знаєте, все так на базарі дороге, в магазинах, в кооперації все росте, ціни. Скільки коштує служба Божа? Священник так привернув тою бабусю і каже, пані кохана, знаєте, служба Божа коштує стільки, скільки прихід Ісуса Христа на землю, Його народження в Віфлеємі, в стайні, в хліві, Його скрите життя бідне, Його навчання, Його страждання, хрест, смерть на Христі, Його скресіння. Стільки коштує Божа служба. Чи ви можете за це заплатити? Ця бабуся каже, ні, за це я не можу заплатити. Ми можемо пожертвувати на храм гроші, але ми ніколи не заплатимо Богові за те, що Він зробив. Мало того, не можна взагалі навіть пробувати таке щось робити, тому що це є Божа благодать, яка є подарунком. І сьогодні, кохані, коли ми говоримо про сім'ю, коли ми хочемо сказати, що сім'я – це є образ Господа Бога. Бо Господь є милосердний, Господь є любов'ю. Господь в своїй любові є плідний, тому що Він все створив цей світ для того, щоб ми теж бачили, наскільки Бог є чудесний, наскільки Він є прекрасний. І родина, коли має діточок, коли є велика, коли, відомо, тут не кажу про те, що хтось має одну дитину, бо я теж є одна дитина в сім'ї, не означає, що найгірше, не знаю, може, не такі добрі, як діти, які мають багато братиків і сестричок. Але мені завжди, знаєте, імпонує родина велика, тому що там є ця любов взаємна, тому що там діти вчаться один від другого, як служити собі. І це вже є справді великий прогрес. Це є дуже правильне виховання, коли діти служать один другому, коли вони навчаються в цьому. Власне, сім'я, родина є образом Бога. Бога, котрий служить. Бога, котрий перед учнями став на коліна і мив їм ноги на останній вечері. І ця остання вечеря – це є свята літургія. Це є найважливіше, що може бути. І тому теж сьогодні ми хочемо на родину дивитися, як на живу церкву. Тому що сам храм по собі, так, він може бути прекрасним. Але якщо тут не буде людей, якщо тут не буде нас, віруючих, які будемо приходити, щоб віддавати Богові честь, ніколи цей храм не буде так прекрасним. Ми зараз запитуємо, а чому потрібно бути в храмі? І сім'я тут відразу є відповіддю. Нема доброї сім'ї, якщо тато в одному селі, мама в другому, діти в бабці, дідуся. А що це за сім'я? Сім'я – це коли вони разом в одному домі. І що це за парафія, що це за віруючі, якщо вони кожен з себе вдома. Я собі вдома помолюсь, я не буду обсуждати, я не буду очернювати, я не мушу йти до церкви. Дуже просто можна сказати, наприклад, хто такий футболіст, скажімо так, який трошки у нас молодші дітей, не знає, що таке футбол грати. Нема футболіста, який би грав футбол без команди.
Вдома кожен може собі з м'ячем бігати, нема питань. Але як є команда, як є група людей, тоді є справді грати потрібно. Так вам скажу, що чому я, наприклад, не є футболістом. Дуже проста така, знаєте, історія. Ну, я не кажу, що це тільки від того, але, напевно, десь це зіграло свою роль. Коли я був маленький, пас корови. З хлопцями бігали десь там, м'яча грали, вдома я маленький, хлопці більше. Ну і коли бабця вже приходила за мною, щоб закликати додому, бо вже вечір, корову доїти, внучка немає. Ну і дивиться, що корова там вже почти сама додому йде, я ще з м'ячом бігаю. І бабця кличе мене, ходи, сонечко, додому, там Яню, бо мене Ян хрестили, це Лавренті, це церковне ім'я. Ходи, Яню, додому і наш тобі той м'яч, хлопці великі, бач, не дають тобі грати, я получу пенсію, куплю тобі м'яча і будеш грати. І так було. Получила бабця пенсію, купила мені м'яча, я вдома бігав, сам м'яча грав, то в хату, то в стодолу, то в літру кухню копав, але не грав в команді. Я не став футболістом. Бо що це за футболіст без команди? Ми можемо теж казати, я собі вдома помолюсь, мені не треба церкви. Не знаю, самолучше, якби мікрофони так були настроєні, щоб аж додому було чути, не треба йти до церкви, тільки відкрив вікно і чуєш все. Що це за спільнота? Як можна бути добрим учнем, сидіти вдома вчитись заочно, йти здавати екзамени, а не бути в колективі в класі? Правдива школа – це коли є вчитель, діти в одному закладі. Правдива парафія, правдива спільнота церкви – це коли ми є разом. І правдива сім'я, родина, це і власне в тоді, коли ми є разом. Ми є покликані до того, щоб бути разом. Знаєте, я так дуже часто використовую таке порівняння. Відомо, що хтось із священників не одружується, не має родини. І я кажу, слухайте, коли маю родину, часто у нас є така спільнота домашньої церкви, це є спільнота сімей, де збираються там 5-7 сімей разом, такі круглі сімейні. І священник приходить, вони моляться, читають Біблію, мають конференцію, моляться вербочку. І так кожне місце зустрічаються, мають реколекції свої, мають різні служіння в церкві також. І ця домашня церква, власне, є побудована на тому, щоб укріпити сім'ю, щоб сім'я була живою і активною в церкві. І я, власне, кажу тоді до цих родин наших, кажу, слухайте, я є священником і мушу робити все, щоб не бути разом з кимось. Щоб бути самому і служити Богу. Але ви взяли шлюб, і ви мусите робити все, щоб бути разом. Не можна взяти шлюб, не можна повінчатись і не бути разом. Ну і відомо, немає в присязі вінчання, що я беру тебе за жінку і обіцяю, що ми не будемо жити разом. Обіцяю, що в нас не буде дітей. Обіцяю тобі, що будемо сваритись. Нема такого. А чомусь пізніше після шлюбу це є. Правда, це дуже важливо, щоб ми вернулися ще раз в своїй думці, в своїй ситуації до того моменту, коли ми тут при вівтарі, біля престолу, в храмі присягали собі зовсім інше. Для того в церкві є такий звичай гарний, коли є відновлення подружжя, коли справді тато, мама можуть прийти і ще раз сказати, я Господи, обіцяю тобі, що ми будемо жити разом. Але разом в усьому. В усьому разом. І тому теж, коли ми говоримо про родину, хочу сказати, що четверта заповідь є, яка звучить, що будеш шанувати батька і матір твою, і буде тобі добре, і будеш довго жити на землі. Одна єдина заповідь, яка має благословіння. Всі інші заповіді просто так звучать, що не кради, не вбивай, не перелюби і так далі. Але одна заповідь, яка відноситься до батьків, має благословіння. І дуже часто, знаєте, коли люди кажуть, мені щось в житті не повезло. Ну, доля не всміхнулася. Я відразу питаю, а тата і маму слухаєш? Навіть часом, вибачте мені за порівняння, але навіть як священник мені часом скаже, слухайте, ну, все трудно, я не можу, це таке
що з тим робити, так далі, ремонт не годен зробити, в парафі нічого не йде. Я кажу, а ти, мамо і тата, слухаєш? А що тут має до цього спільного? А мамо? Ну, вже там написано, будеш благословенним. Якщо ти не слухаєш батьків, а маєш, наприклад, там 40-50 років, це не означає, що ти маєш їх не любити. Я не кажу, що ти маєш їх слухати, як мала дитина, але шанувати. Чи ти шануєш батька і матір? Якщо шануєш, побачиш, що твоє життя буде інше. Це дуже важливо, це і церква для нас. І тому теж родина, сім'я, це можна назвати теж, я дуже часто говорю, що це перша семінарія, це перший монастир, тому що пізніше, як діти виростають, вибирають собі своє життя, життєвий шлях. І коли вони, наприклад, хочуть бути священниками, йдуть в семінарію, і ми думаємо, що там професора, вчителі їх перероблять на добрих священників. А це і неправда. Тому що перший вчитель, перший професор, перший єпископ священництва – це є тато і мама вдома. Якщо ми їх не навчимо бути слухняними, якщо не навчимо їх любити Бога, шанувати Господа Бога, то жодна семінарія їх не переробивши. Справді, так, вибачте за порівняння, але якщо якийсь невихований хлопець піде, навіть пробачте на слово якийсь хам піде в семінарію, ніхто не переробивши. Тому що перші уроки мама і тато дають вдома. Там є перші його виклади, там є його перші пари, там його перша наука. І тому важливе є те, щоб ми в цьому послусі могли виховувати дітей. Правда є така, що ця заповідь, чому вона звучить «Шануй батька і матір», тому що на початку людства, історії людини було так, що людина не пошанувала Бога, який був для них і батьком, і матір. Тому що Бог для Адама і Єви був батьком і матір. І вони не послухали Бога, не пошанували. І тому Господь хоче, щоб через батьків вчити нас послуху Богу. І для того, власне, є, скажімо, в цій заповіді благословіння. Бог хоче благословляти твоє життя. І це в такий простий спосіб. Тобі не треба перевертати золоті гори. Вистачить мати велике, щире, кохаюче серце до батьків. І на батьках можеш вчитись віри, любові до Бога. Такий один священник французький, Мішель Дівар, він є знаний як поет, як співак, теж композитор в Західній церкві. І він розповідав в своїх проповідях такий приклад зі свого життя і каже, як я вчився Бога, як я вчився любити Бога, шанувати, вірити в Бога. Каже, в нас сім'я була дуже проста, звичайно, рідна. Але каже, коли я бачив, як мій тато, який голова сім'ї, стає на коліна і підносить руки до Бога і молиться, то я розумів, що Бог є важніший за тата, що я маю робити так само. І коли я бачив, що коли ми йшли в гості десь на якесь весілля, на іменини, мама одягала зарну сукню, робила сюрприз, зачіску, але коли приходила з поля, з городу, клякала до молитви, так як була діта. І я розумів, що цей Бог є дуже близький, що перед ним не потрібно чепуритись, що Бог мене приймає в кожній хвилині мого дня, що Бог є дуже звичайний, дуже простий, дуже близький. Він навіть написав таку книжечку, брошурку «Бог далекий і близький». І там, власне, розповідає, що коли він як мала дитина, його вже вкладали спати, батьки думали, що він вже спить, а він ще так з-під ковдри заглядав, що батьки роблять, а вони молились разом з ним, положили його спати, ставали на коліна і молились далі. І він каже, я не пам'ятаю, доки вони молились, бо я засинав. Він каже, це моя перша семінарія була. І мене ніхто не переконав, що Бога немає. Я бачу в сім'ї, що є Бог. І тому, кохані, це і дуже важливо, щоб ми могли зрозуміти, наскільки сім'я – це перша церква. Ми пізніше цих дітей сюди приводимо, вчимо їх, що є Бог, що є спільнота церкви, що є християнство.
Але на початку вони це повинні бачити все вдома. Бо так робили вдома. Бо так робив мій тато, так робила моя мама. І це має бути їхній приклад. Так що одну тему з конференції зачіпимо, щоб вже після служби Божої дати вам можливість більше молитви при мощах і власне в цьому обряді благословення родин і дітей. Тут є в конференції згадано про піст. Я тут зацитую одне таке речення вже покійного владики Володимира з Києва, який очолював православну церкву на Україні. Він говорив в своїй проповіді колись на Великий піст такі слова, що найважливіше у Великому пості не їсти один одного. Бо люди його питали, а можна їсти м'ясо, а можна їсти рибу, а можна їсти яйце, а можна їсти там масло. І він, владика, вчений, так як в нашій церкві, правда, чи Папа Римський, чи блаженніший Святослав, він, як очолюючи церкву, можна сказати, для людей найрозумніша, найбільше почесна людина, говорив дуже просто. Головне в пості не їсти один одного. Кохані, мені здається, що в сім'ї найкраще ми розуміємо піст. У нас вдома теж так було, що пост було дуже строго. Але не було на першому місці це. Мене, наприклад, завжди мама питала, синочку, ти можеш витримати чи ні? Тобі давати їсти, чи ще трошки для Бога попостиш? Не було ригористично, що отак від дзвінка до дзвінка. Але вчили це робити з любов'ю. Я не кажу, що ми маємо робити, що ми захочемо, але з любов'ю. Я хочу пожертвувати то, що можу для Бога. І дуже багато є свідчень, де люди розказують, що наші батьки, наприклад, там в четвер поїли і аж до Пасхи не споживали нічого. І це була жертва їх. Це не означає, що ми маємо тепер нічого справді не їсти, бо хочемо, не знаю, якийсь спорт релігійний зробити. Ні. Але маємо пам'ятати, що ми все це робимо для Бога. Що якщо не робимо це для Господа, це не має сенсу. Ми можемо нічого не їсти, але вдома всім переполоскати кості, наприклад. І це вже не є піст. Справді, кохані, сім'я – це є, не знаю, скапрачна машина, це якась молотарка, це, не знаю, січкарня, це можна прирівняти до чого хочеш. Там все виходить. Там насправді видно, хто ким є. І ми вже приходимо в храм, ми приходимо вже люди, які знають, про що йдеться річ в житті. І теж хочу, тоді було теж запитання, за що я вам дуже дякую. Так як я коротенько його представлю, то так написано, чи можна вишивати ікону, на якій є чорний колір. Якщо це колір волосся, чи відтінок, і так далі, чи ця ікона є картиною, чи іконою. Кохані, скажу вам так, що на чому полягає ікона? Дивіться, є така дуже проста ситуація. Нам наші брати-протестанти так закидають, що ми поклоняємося іконам, ми віримо в ікони, але не в Бога. Відповідь є дуже проста. Хтось має фотографію своєї дитини, яка поїхала вчитись в інститут, або син пішов в армію. І мама бере фотографію і до тої фотографії говорить, наприклад. Це не означає, що вона з розуму поїхала. Що для цієї мами означає ця карточка, ця фотографія? Вона ж не молиться до бумажки. Вона просто собі пригадує, що в неї є дитина, що вона цю дитину любить, що вона її шанує, поважає. І ікона так само, вона нам пригадує, що є Бог. Бо сама ікона нас не спасе. Ми можемо всі стіни вдома обвішати іконою і піти в пекло. Колись один священник говорив, що ходив по коляді, по своїй парафії, відвідував родини, дома, і прийшов до одних старших людей, і там на столі стояв хрестик, свічка і така іконка Матері Божої, вже така забруднена, пошарпана, видно, що така вже ледве там було видно, що це образочок якийсь. І священник каже до цього чоловіка, давайте я вам дам гарну іконку, а цю вже десь там собі складіть, чи спалити навіть, тому що це вже навіть не видно, що це ікона. А я вам красиву ікону принесу з церкви в подарунок. Він каже, отче, я вам дуже дякую за ваше серце, але коли я був на війні,
коли я був солдатом, всюди стріляли, літали кулі, а я повз по болоті, і цей образок знайшов в болоті. І кажу: Господи, якщо ти мене спасеш, я завжди буду тебе любити і ніколи тебе не зражу, ніколи не відійду від віри. І цей образок мені пригадує, що я тоді з Богом заключив союз. І цей чоловік так бере цей образок в руки і каже: навіть якщо тут ні крапочки не буде видно, що це вже ікона, я буду знати, що ця бумажка – це святий образ, через який мене Господь спас. Кохані, правдива ікона – це як кожен з вас. Ми читаємо в Біблії: Бог сотворив людину на свій образ і свою подобу. Не потрібно звертати якусь там спеціальну, знаєте, увагу. Відомо, є картини, є ікони, є малюнки різні, правда? Але ікона що має до себе? Якщо ми робимо гарну ікону, малюємо її чи вишиваємо, приносимо її до освячення, то відомо, що це вже не є картинка. Ми вже перед цією іконою молимося до Бога. Її вже не можна просто так взяти, не знаю, продати якусь освячену ікону. Не можна. Ми не можемо її десь там викинути в шафу чи в стодолі лишити. Ми можемо кожну картинку іншу так зробити. Але якщо вже щось є освячене, це вже є образ, який пригадує нам, що є Бог, і що кожен з нас – це є ікона Бога. Кожен з нас. І правдива ікона – це є людина. А всі інші, скажімо так, малюнки, намальовані, написані ікони – це є просто пригадування нам того, ким насправді є ми з вами. І це є дуже важливо. Це так само, як сьогодні теж ми вас просили принести обручки. І сама обручка сама по собі нічого не значить. Але для когось, скажімо, вона може означати, що це є люди заручені. Це є люди, посвячені один одному в цьому житті. Так, власне, скажу, що на закінчення, щоб вас вже не тримати довго. Одного разу в Катедральному соборі священника руку полагали в єпископи, вибрали його на владику, і було посвячення, рукоположення в єпископі цього священника. Ну, і він так хотів після служби Божої вже одіти всі ці шапки і так далі, з пасторалом, з тим палицею, з Христом, підійшов до батьків, дякує їм за життя, за те, що його гарно виховали. І так тішиться і каже: о, бачиш, мамо, дивись, мені вже такий перстень дали, бо єпископ подає перстень на освячення. І каже: бачиш, мамо, я вже маю перстень, пам'ятай, що твій син вже єпископ. А мама знімає свій перстень з пальця і каже: так, о, сина, якби не цей перстень, тобі цього не було. Для єпископа це, вибачте за слово, ігрушка, так? Це радість, так, він став єпископом, він тепер буде допомагати більше, може, людям, буде священникам, допомагати молитись за церкву і так далі. І для нього це якийсь там знак, якийсь кусочок металу, правда, який є на пальці. А мама каже: якби не мій перстень, то тобі цього не було. Для мами це є присвячення життя для цієї дитини. І це є знак, це є образ. Тому, кохані, ще раз хочу сказати вам на завершення, що родина, сім'я – це є найправдивіша церква жива, яка може бути. Так як і згадаю святого Лаврентія Діякона, який є моїм теж покровителем, коли його мали вже знищити, він віддав своє життя за Бога, і він опікувався в Ватикані, був помічником папи Римського, архідіакона, і опікувався хворими, бідними людьми. Носив їм їжу, носив їм причастя, допомагав. І коли йому імператор сказав: принеси мені всі скарби церкви, бо я знаю, що ти завідуєш як адміністратор, як економ, тобі папа Римський довірив добра і скарби церкви, принеси мені їх сюди, щоб хтось їх не розкрав, і лучше мені віддай, бо я так теж страчив. Він каже: дайте мені 2 дні, я їх позбирав. І пішов до цих хворих людях, стареньких, і каже: прийдіть там через день на площу, бо там має щось відбутися. І коли ці люди прийшли, заповнили цю площу, і він каже до цього імператора: ось тут так бачите скарби церкви. Це є живий скарб. Живий скарб церкви. Кохані, родина, сім'я – це насправді жива церква. Якщо вдома є молитва, якщо вдома є пробачення, якщо вдома є любов, якщо вдома є розуміння, то ви прийдете до церкви,
І ви знаєте, що тут є тільки повтор того всього, що Бог вас освячує. Що ця спільнота, церкви, яка є тут, вона насправді повинна нам допомагати, ділитись досвідом, допомагати собі, підказувати собі, брати за руку, якщо важко, і провадити до Бога. Але перша правдива церква – це є дім. І сьогодні хочемо цю справді правдиву церкву вам благословляти, молитися за вас і просити Господа Бога, щоб ви завжди, постійно були правдивим, живим образом.